13-річна Катерина Духнєвич вперше бере участь у спортивних змаганнях. Вона навчається у Вінницькій спеціальній школі з дошкільним відділенням. До змагань ретельно готувалася, багато бігала та віджималася. Для того, щоб бути здоровим і щоб укріплятися. Всі хочуть перемогти. Богатирські ігри для дітей з інвалідністю організувала благодійна організація «Сонячна країна» в рамках програми «Разом допоможемо». Мета – соціально адаптувати особливих дітей. Дітям це цікаво, вони розкриваються. Чим більше дитина знає, тим легше їй буде в дорослому житті. У Палаці дітей та юнацтва зібралися учні з двох шкіл – Прибузької школи-інтернату та Вінницької з дошкільним відділенням. Всього 41 учасник. Вони в нас досить активні, незважаючи на те, що вони являються дітьми з особливими потребами, але в них є дуже сильна жага до життя і вони дуже прагнуть приймати участь у різних заходах. Свою витривалість, кмітливість та вправність юні богатирі демонстрували впродовж 2 годин. Стрибали в мішках, бігали, танцювали та змагалися у естафетах з фішками й обручами. На таких заходах вони отримують дуже позитивні емоції, якби враження, і досить гарно соціалізуються, тому що спілкуються з різними людьми, як дорослими, так і своїми однолітками. Зрештою, найспритнішими виявилися вихованці Прибузького інтернату. Для капітана команди Дмитра Тимчика стрибки у мішку виявилися найважчими, проте від ігор отримав задоволення. Ми готувалися, ми тренувалися до цих змаганів. І ми зайняли перше місце. Команди нагородили кубками, саморобними медалями, солодощами та цінними подарунками. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».